Друзі, а зараз закрийте очі і лишень уявіть, мальовнича природа, середземноморський клімат, поруч тече Дністер, а навкруги лунає просто неперевершена музика. Зрештою, вам не потрібно це уявляти, тому що зовсім скоро ви матимете можливість це все побачити і почути на власні очі. І ми уклінно просимо вас відвідати фестиваль, бо ми знаємо, що до нього готувалися, його проведуть дуже круто. Він є особливим на Тернопільщині, а чому він є особливим на Тернопільщині, ви дізнаєтеся від наших гостей, які вже у нас у студії, але ми вам ще їх не покажемо, це буде це секрет. Інтрига. Але анонсуємо. Тож, у нас сьогодні в гостях Тетяна Воронова, консультантка з розвитку внутрішнього туризму та організаторка Інструмфесту, а також учасники – це український кавер-гурт «Double Blast», у складі якого є Юрій Радко, лауреат міжнародних конкурсів, та Лідія Бойків. Але у нас є крута промка цього фестивалю, тож просимо разом з нами переглянути її. Ну що, друзі, побачили, як там круто? Побачили, що вас чекає, якщо ви не пошкодуєте свого часу і трішечки грошенят і поїдете на цей фестиваль? Заліщики – це неймовірна краса, а фестиваль – це ще й неймовірні враження. Про друзі, поговоримо. І зрештою так, ми вже готові вам розповідати, ну не те, що ми, а наші гості, про те, що ж відбуватиметься цьогоріч на фестивалі. Дорогі гості, раді вас бачити у студії. Доброго ранку. Ну і в першу чергу нам цікаво дізнатися, якою ж буде цьогорічна програма, тому що щороку організатори готують щось неймовірне, чим, власне, потішити усіх відвідувачів в 2019 році. Пані Тетяно? Взагалі, мета фестивалю – це промоція регіону. І є така ідея поєднати те, що було найкраще і сучасне. Це і в музиці, і в активностях. Наприклад, багато хто асоціює наш фестиваль з класичним форматом, але це не так. Ми долучаємо багато і сучасних виконавців, і які дають новий погляд на таку інструментальну та симфонічну музику. В активностях, тобто ми даємо багато історичного контенту. Чому важливо розвивати заліщики, Тернопільщину, що тут відбувалось? Це все вже було і чому ми це потрібно робити зараз. І також є, наприклад, юні техніки, які роблять дуже багато. Місцеві їх ніхто не знає. І вони роблять свої активності, картинг-шоу, мото-шоу. Взагалі, моє бачення цього регіону – це поєднання культурного контенту та активного відпочинку. Тобто ми плануємо політи на парапланах, звичайно, заліщики – це сплави, екскурсії. Тож ми дуже б хотіли, щоб всі, хто завітають, вони цим користувались максимально. Тобто Інструмфест – це не тільки фестиваль, а ще й така свого роду платформа, на якій той, хто робить щось цікаве, що робить, хто робить щось оригінальне, може показати це, може це заявити про себе, так? Зокрема, це ви анонсували і техніки, люди, які роблять якісь, можливо, електронні штучки, так? Це такий крок, взагалі, крок в Європу. Інтеграція така. Так, ми плануємо навіть куток, є представництво ЄС в Україні, які будуть організовувати теж свої майстер-класи, свою креативну зону. Тобто це загальна така концепція розвитку кожного особисто і всіх разом, як регіону.
Мені в свою чергу хочеться від музичного колективу почути так про музику, тому що дійсно без музики нікуди. Це направду полегшує наше життя і рятує нас від різноманітних таких навіть негативних речей. Друзі, як ви готуєтеся до фестивалю? Чи готуєте якусь спеціальну програму саме для цього року? Ми дуже раді, що нам пані Тетяна запропонувала взяти участь в цьому фестивалі. Звичайно, як прийшла така пропозиція, ми сформували спеціальну програму відповідну. Під фестиваль підлаштували? Так, під фестиваль, тому що була спочатку орієнтація на більш такий, знаєте, поп, кавери, але вже от в результаті роботи от ми поєднуємо класику з поп і рок-музикою, а також навіть класику з роком і фольк-музикою одночасно. Це досить цікавий відгук в публіки знаходимо в цьому, і я вважаю, що для молоді ось таке поєднання, воно досить є результативним, адже вона буде знайомитися і з класичною музикою, і з поп в поєднанні. Це такий тобто, мікс, насправді. Більша цікавість буде до класичної музики, в результаті ось цікавість до інструментальної музики, адже в нас в Україні от, саме в молоді от вона не така, знаєте, непопулярна. Так, непопулярна, тому мені здається, оця платформа Instrumfest буде збагачувати от одне ціле єдине молодь, і вона буде от реагувати на це і цікавитися. Ви доволі таки відомий вже кавер-гурт в Україні. Чи це не образливо взагалі казати кавер? Тобто це правильне висловлювання, так? Ну я навіть от зараз от з висловлюваннями досить треба обережно ставитися от з жанрами, стилями, тому що на сучасному етапі розвитку музики, музичної культури. Так, музичної культури досить розмиті межі і рамки оцього. І досить важко формувати от чіткі такі, знаєте, терміни. Якісь і це небезпечно, тому що кожен музикознавець може реагувати досить сказати, на це. Тут не так. Так, тут не так. От саме. Тому ми кавер-дует, я говорю так, тому що це от масовість, дуже часто всі гурти так використовують. Це кавер, дует і от так далі. Це все. Друзі, а скільки років поспіль ви вже виступали на цьому фестивалі, чи це вперше? Ну, фестиваль такого формату в Заліщиках організовується вперше. І, звичайно, на цьому фестивалі ми беремо участь вперше. Раніше, ще коли гурт був заснований, я разом з піаністом, то ми брали участь на фестивалях інших, в Чорткові саме, там у нас Гольський фест був і так далі. А от такого формату досить цікавого, як для мене, інструменталіста, музиканта, захопив мене. Ще повернемось трішки до вас. У вас вже є своя аудиторія, є вже свої слухачі, є вже певна фан-група. Чи готуєте щось для них нове, якийсь сюрприз, щось таке, що звучатиме вперше, власне, в Заліщиках, щось особливе, можливо? Особливе? Ну, на меті в нас є своє щось написати, але я не думаю, що це вже буде на Instrumfest цього року. Я надіюся, якщо наступні роки якісь, то ми вже таку зробимо таку суто оригінальний якийсь свій репертуар. Ми до цього прагнемо. Коли приходять до нас музичні виконавці, вони попередньо просять не задавати їм питання про плани на майбутнє. Ви щойно сказали, що у ваших планах на майбутнє створити щось своє. Так. Бажаємо, щоб воно було круте і реально, щоб Заліщицький цей фестиваль Instrumfest став доволі крутою такою платформою, таким стрибком, трампліном для вас. Мені в свою чергу хочеться дізнатися від пані Тетяни, які ще виконавці будуть присутні на фестивалі. Так, скільки їх взагалі буде. І я бачила, що є різноманітні локації, так, і стадіон міський задіяний, і бібліотека, якщо я не помиляюся. Розкажіть детальніше, куди в Заліщиках мандрувати, аби натрапити так, на щось цікаве? Територія фестивалю доволі таки широка. Це всі Заліщики, зрештою. Хотілося б ще більше. Хотілося б навіть навколо Заліщиків, тому що я не ставлюсь до фестивалю, як до Заліщицького. Тобто конкретної прив'язки якоїсь немає? Так, я вважаю, тому що команда – це Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ. Тобто ми створюємо спільний потоп, це не може бути тільки для міста. І так, ми долучаємо тих, хто готовий щось створювати в регіоні. Тому що це повинна бути їх загальна справа. В бібліотеці в нас будуть історичні майстер-класи, і вони дають дійсно таку глибоку інформацію, яку навряд чи можна отримати на екскурсії або ще десь.
Тому це буде для тих, хто цікавиться, це буде щось таке особливе. Сама локація фестивалю буде на стадіоні. Мені дуже подобається цей формат, тому що, ще раз наголошую на тому, що ми хотіли створити такий демократичний європейський захід. Не потрібно бути таким серйозним, щоб відвідувати симфонічний концерт. Тобто така атмосфера релаксу і свята. Серед гуртів ми запросили Євгена Хмару. Він також буде виступати з Мартою Адамчук. Ми трошки додали вокалу, тому що людям це подобається, вони не звикли, але ми не йдемо на такий компроміс. Нам кажуть, що треба більше долучити, людей вже більше буде. Але ні, треба цей формат зберігати. Є така співачка Юлія Джуліноза, але вона композиторка, перш за все. Ну, в неї буде теж композиції і вокальні. Потім Єгор Грушин. Ми анонсуємо цього тижня. Це буде щось особливе. Це не той Єгор Грушин, до якого ми звикли. Це ми так не планували спочатку, думали таку стандартну його програму, але щось. Але вирішили таке здивувати. Вийшло диво. Є такий гурт «Рац» дніпровський, теж який класичний гурт, але спочатку почав експериментувати, навіть в них є своя гітара, яку вони створили. Запатентували, створили так, свою. Круто. Це до речі, клас. Тернопільський оркестр, він буде виступати з гуртом «Рококо». Тобто такий... Мова йде про симфонічний оркестр філармонії на чолі з Мирославом Крилем. Ми бачив, анонсували інформацію. Та фестивальна програма, як на перший фестиваль, доволі таки крута, доволі таки насичена. І мені здається, що дуже круто те, що ви не обмежуєтеся дійсно в якихось конкретних географічних чи тематичних рамках. Тематичних рамках. Тобто фестиваль абсолютно широкоформатний. Дуже хочеться створити таке рішення для регіону, яке буде поштовхом для розвитку. Я хочу ще раз такий приклад з Double Blast'ом привести. Наприклад, чому я звернула на них увагу? Тому що вони створювали вже ці відео, якщо ви побачите їх YouTube-канал, які рекламує регіон. І це дійсно те, до чого я прагну. Ми теж зняли таке відео зі Святославом Кондратєвим, коли готувались. Тобто таке поєднання музики, природи, щоб були асоціації приємні, які мотивували не тільки українців, а людей зі всього світу їхати до нас. І інструментальна музика мені подобається в цьому сенсі, тому що немає мовних обмежень. Тобто це дійсно зрозуміло для всіх. Може бути таким потужним міжнародним продуктом, як ми представляємо Україну не з негативом, а що в нас є такі місця. Класного, позитивного. Найкраще. Все найкраще. І це, кажуть, що це амбітна мета, яку я одразу сказала, створити знаковий для України продукт. Але чому б і ні? Я це так бачу. Ну, він цілком заслуговує на знаковий українські продукт. Лідія, питання коротеньке до вас. Це перший фестиваль? Чи ви вже взагалі маєте досвід фестивалів? Ну, досвіду фестивалів якби таких не було. Це для нас перший фестиваль, вже казав Юрій. Ну, ми готуємось, приїхали з відпочинку недавно. Якраз набралися сил. Ми вам по-доброму заздримо. Друзі, направду треба нагадати, коли саме ваш колектив виступатиме, так? Тому що, якщо я не помиляюся, фестиваль триватиме декілька днів. Коли саме і де саме? 17 серпня, якщо я не помиляюся, о 17-й годині. Так. Це щасливі числа. 17-17. Друзі, 17-го, 18-го і ще 19-го чи тільки 17-го? 17-го, 18-го. 17-го, 18-го серпня. Заліщики і не тільки. Крутий, можна сказати, дисциплінарний фестиваль «Інструмфест», як ми вже почули. Запрошуємо. Ну, додавати є ще дуже багато чого. Я думаю, що варто нашим гостям все ж таки додати і запросити усіх охочих на фестиваль. Так.
Хотіла б додати, що на сайті є максимальна інформація про те, як вам зручно жити, добратися. У нас є трансфери з Тернополя, тому що ми вирішуємо теж ці транспортні питання. Тобто ви зможете спокійно дістатись на фестиваль і потім одразу поїхати. Є де залишитись жити. На сайті можливо купити квитки, замовити всі екскурсії. Будь ласка, приїжджайте раніше до фестивалю, відвідайте щось. Можливо, навіть не заліщики, а той самий Джурінський водоспад або борщів з печерами Чортків, які зараз дуже активно розвиваються. Є багато місць, ми завжди раді допомогти, рекомендувати щось. Друзі, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали у студію «Файного ранку». Бажаємо, нехай ця амбітна ваша мета все ж таки так переросте в її реалізацію, нехай усе вдається, і цей перший фестиваль точно вам запам'ятається 100% хорошими враженнями. Ефір «Файного ранку» триває, друзі. Для тих, хто щойно прокинувся, нагадаю, у нас в гостях була організаторка та консультантка з розвитку внутрішнього туризму, власне, організаторка «Інструмфесту» Тетяна Воронова, а також учасники крутого кавер-колективу «Double Blast» Юрій Радко, а також Лідія Бойко. Лідія Бойко. Так, дякуємо, що були у нас в гостях. Друзі, «Файний ранок» триває. Ми продовжуємо і не зупиняємося інформувати вас цікавою та корисною інформацією.